Добрий день, друзі. Радий бути сьогодні серед вас. Дякую Роману за представлення. Отже, я стоматолог сьогодні на Тедексі. Про що я хочу говорити? Очевидно, ви знаєте, що у світі на нашій планеті 7 мільярдів людей. Ви, напевно, знаєте про те, що цей світ змінюється, і що 80 мільйонів людей кожного року до нашої планети додається. Це дві України чи одна Франція. Але що нам до цього? Адже у кожного з нас є сім'я, є мама, є тато, є дружина і є діти. І у мене є сім'я. Це моя дружина Зиновія, мій син Олег, моя донька Оленка, мій зять Андрій. І я сама щаслива людина на планеті, тому що мої діти вирішили іти моїм шляхом, вирішили перейняти ту мою професію. І мені вдалося бути для них прикладом. Але це з іншого боку і велика відповідальність, тому що моя донька. Яка вже працює з стоматологом, сказала мені, тато. Ти знаєш, у мене три пломби. Я кажу: ну і що? Це ж тільки три пломби. Та ні, тату, ти погано чистив мені зуби, і тому у мене три пломби. Ти, очевидно, тато напевно не знав, що не тільки перевіряти, а чистити зуби, тато з мамою зобов'язані 10 років. Та, донечку, видно, я не знав. У моїх внуків так не буде, тому що я буду за ними доглядати краще. І я подумав, що напевно це правда, що нам не вдалося зробити все так, щоб наші громадяни, наші люди знали, що це їх відповідальність 10 років чистити дітям зуби, що здоров'я їхніх дітей саме у їхніх руках. Очевидно, якби це була тема мого виступу, на цьому можна було би завершувати. Це був би самий короткий виступ на TEDx. люди. Це ви відповідальні за здоров'я ваших дітей. І ви маєте чистити їм зуби, поки їм не виповниться 10 років. Але говорити я сьогодні хочу не про тих, у кого є зуби. І навіть не про те, як їх не втратити. Я хочу говорити сьогодні про те, що у світі з понад 4,5 мільярдів дорослих 500 мільйонів людей зубів не мають. Вони їх втратили. І якщо ви думаєте, що це люди в Африці, можливо, в Бразилії, можливо, в Китаї, в бідних країнах, то ви помиляєтесь. Найбільше беззубих людей в США чи у Європі. 30 мільйонів повністю беззубих людей у Сполучених Штатах. 3,5 мільйони у такій заможній країні, як Німеччина, повністю беззубих людей. Що ми про них знаємо? Беззуба щелепа, ну і що? Ось така вона беззуба. Вона нам ні про що не говорить, тому що ми її не бачимо. Навіть як ми дивимося на цю американку літнього віку, то ми теж не бачимо. Ми не бачимо, що у зубів у неї нема. Ну, трошки посмішка не така. Як ми дивимося на цих двох інших американок, ми, здається, бачимо зуби. І, здається, вони виглядають дуже гарно. Але це не зуби. Це зуби, які на ніч треба знімати і ложити в склянку з водою. І, напевно, ви бачили це у своїх бабусь, у мам. Ми у руках маємо мобільні телефони, ми маємо планшети, наші технології йдуть вперед. А зубам, яким ви бачите, більше, ніж 200 років. Джордж Вашингтон мав такі зуби 220 років тому. Ви можете на них подивитися в музеї Балтимора. 220 років тому. А ми стоматологи пропонуємо сьогодні їх вашим близьким, які не мають зубів. Хіба це так? І як ми розуміємо, як живуть люди без зубів? Що це таке зуби у склянці? Можна телефон? Чи знаєте ви, що це? Всі знають, що це? Це мобільний телефон. Так от уявіть собі, що без зуба людина в роті тримає таких два: верхнім телефоном вона отримує нижній, а нижнім телефоном вона отримує верхній, щоб не випали. І якщо ця людина широко відкриє рот, оба телефони впадуть на підлогу. Ви можете уявити собі беззубу людину. Ви можете уявити собі ці страждання. Швидше за все, ні. Дякую. Швидше за все, ні, тому що і ми, стоматологи, цього уявити не можемо. Стоматологи, які мають зуби, за жодних умов не можуть уявити собі себе без зубів. Цей тест драйв не може зробити ніхто. 40 років тому ця людина, професор Бренемарк. 20 років, проводячи наукові дослідження, довів людству, що можна змінити страждання беззубих людей і зробити їм такі зуби, які будуть триматися, завдяки якими ці люди почують себе справжніми. 40 років він розказував про це всім. Технології йшли вперед. І технології 2000 були такими, що ми могли зробити ці зуби за один день. Ранком приходить беззуба людина. День вона є в стоматологічній клініці, вечором вона виходить зубами. Ось це три таких стержні, три або чотири стержні металева балка, на якій розміщено 12 штучних зубів. І це, напевно, чи не єдина у медицині, а можливо, і у світі, технологія, яка дає можливість відновити беззубій людині втрачені зуби так, як справжні. Це не штучне око, на яке ви не можете бачити. Це справжні зуби. Людина забуває про те, що в неї імплантанти, у неї зуби. Ви знаєте, це велика біль моєї душі. 30 років я працюю лікарем, половина з яких я говорив своїм пацієнтам: вибачте, я вам допомогти не можу. Але це були чужі для мене люди. Говорив: ну, правду ж говорив, ну, не можу я вам допомогти. Нема зубів, і що. І ось моя мама, якій я намагався кілька років підряд зробити такі зуби, що знімаються якісними і повноцінними, я сказала, сину, ти знаєш, зуби, які ти мені зробив, я ними не можу ні їсти, ні розмовляти. Навіть в церкву боюсь, і ти був випадуть, коли буду розмовляти з якоюсь подружкою. Сину, а скажи мені, будь ласка, як живуть мами тих, у кого діти не стоматологи? Це ти стоматолог не можеш зробити мені зуби, а їм що роблять. І я подумав, що все-таки треба щось робити. У 2002-му мамі зробили імплантанти, і пройшло 8 років, спостерігаючи на цю якість життя. І За весь час я всім розказував люди: приводьте маму, приводьте бабусю, тому що саме для них придумана технологія зубної імплантації. А 8 років і нічого. І за 8 років моя мама єдина в Україні, яка має такі зуби, щось, напевно, не так. Щось треба з цим робити? Скільки можна говорити на конференціях про те, що ми маємо технології? Скільки можна говорити про те, що ми чекаємо від влади, дайте гроші, не дають. А життя беззубих людей продовжується, їхні страждання не закінчуються. І я подумав, як же зробити так, щоб нарешті зібратися нам разом з томатологом? І не просто говорити, а щось зробити. А як зробити імплантацію безкоштовно? От зовсім просто так. А один імплантант коштує 500 євро. Оцей маленький шуруп, титановий штучний корінь розміром в 10 мм діаметром в 4 коштує 500 євро, а їх треба 3 або 4. І така операція в Європі коштує в середньому 10 тисяч євро. Як зробити її зовсім безкоштовною? Я почав дзвонити своїм колегам, лікарям, членам асоціації імплантологів, які я на той час очолив, членам асоціації приватно практикуючих стоматологів, і казав, люди, давайте, давайте щось зробимо, давайте нашими руками от просто зовсім без грошей візьмемо і зробимо. Ви знаєте, я і не чекав, що люди почнуть реагувати саме так. Компанії-виробники чомусь відгукнулися на мою пропозицію і сказали, добре. Як треба, ми дамо імплантанти безкоштовно. 200 лікарів із усієї України приїхали у військовий госпіталь 2010 року міста Києва, щоби зробити свою роботу безкоштовно. 78 операцій протягом лише одного дня нам настільки це сподобалося, що ми робимо добру справу. Що ми поїхали в Одесу. Пізніше ми були у Львові. Пізніше ми були в Севастополі, де була перша міжнародна. Подія, тому що російські колеги працювали на території російського госпіталю, українські колеги на території українського госпіталю. Потім ми були в Дніпропетровську, потім ми були в Івано-Франківську, потім ми були в Черкасах. І подивіться, будь ласка, які обличчя усміхнень у всіх лікарів. Це вони їхали туди за свої гроші. Більше того, вони платили гроші. Кожний стоматолог платив 500 гривень за те, щоб ми купили ось такі футболки. Щоб ми купили самі собі каву і самі собі купили обіди, тому що ми їхали в інше місто. Ми пережили дуже багато. Подивіться на цю фотографію. Очі в очі. Це очі чужої мами. Це не мама лікаря, це чужа мама. Подивіться, як один на одного дивляться. Подивіться, як реагують наші старенькі люди у 80 років. На то, як виглядає зуби, і кажуть, поки не дасте мені зеркало, я звідси не вийду. Подивіться на цього 91-річного мужчину, який 30 років не пробував вкусити яблуко. Він просто не міг вкусити яблуко. І одразу після операції ми дали йому яблуко. Ви не можете уявити нашого задоволення, яка якість життя з'явилася у нас. Так, ми назвали нашу, наш проєкт Якість життя для наших батьків. Але ми побачили, що це якість життя і наша, що вона змінюється, тому що ми змінюємо життя інших. На нас подивилися, скопіювали наш проєкт Варшаві. Рік придивлялися до нас, і наші колеги в Москві зробили таку акцію у Москві, де зібралися всі провідні фахівці, і прооперували протягом дня теж понад 50 пацієнтів. Нас повторили в Грузії. І ми подумали, що треба. Запрошувати іноземців показувати, що ми робимо. І в 2011 році до нас приїхало 11 країн світу подивитися, що ми робимо. Вони були в наших операційних, дивилися, що ми робимо, і ми вже змогли показати, що ми робимо. Подивіться на цю жінку. Це 2010-й, це півроку тому назад. Чи змінилась якість життя цієї людини? Як думаєте? Це інша людина. Це інше обличчя, інша радість. І ми подумали, що варто сказати про це на весь світ. Ми утворили Міжнародний альянс імплантологів і запропонували всім лікарям світу один день в році виділити для того, щоб працювати безкоштовно. Найкращу технологію, яку ви тільки можете зробити даром, без грошей. Нас почули. Компанії-виробники почали приходити до нас самі. Посередині представником одної з найвідоміших компаній світу, з найдорожчим брендом, він в цьому році виділив імплантанти для 100 стоматологічних клінік на території тільки Росії. Беріть, люди, беріть. Хочете працювати, хочете робити добру справу, беріть, це нічого не коштує. Ми створили сайт для того, щоб там могли зареєструватися лікарі з усього світу, і для того, щоб там могли зареєструватися беззубі люди. А ви скажете, а як старенька людина може там зареєструватися? Так є ви. Є ви, є внуки, є діти, беріть, пишіть. Не забудьте, там має бути невеличка історія на 500 знаків. Ви напишете про свою бабусю, де вона була, що вона в цьому житті робила, де воювала, чи що здобувала. І, можливо, лікар, який зайде на цей сайт, прочитає цю історію, скаже: О, і мій батько був шахтарем, і моя мама була в партизанах. Жіночку, я вас беру, приходьте. Це нічого не коштує. Ця жінка стала обличчям нашого проєкту. Нас підтримала Європейська асоціація Оської інтеграції. Відкритим голосуванням сказали: так, хлопці, ви молодці, ви зробили добру справу, і ми хочемо це робити у наших країнах, бо у нас без зубих не менше. І наша влада їм не допомагає. Найбільшим нашим здивуванням було те, що нас запросили додому до професора Бренемарка. Пам'ятаєте? 40 років тому назад він придумав цю імплантацію. І приїхавши до нього додому в Йотебург, він сказав: Друзі, я чекав на такий проект ціле своє життя. Коли ми підписували декларацію про те, що професор Брене Марк стає почесним президентом нашого міжнародного руху, він сказав, що ще ніколи з такою насолодою не ставив на жодних документів свого підпису. Це велика приємність, що хлопці з України. Змогли зробити проєкт і захопити цією ідеєю весь світ. Можливо, це не так багато 700 пацієнтів, 4 тисячі імплантантів, які ми встановили безкоштовно, і 14 тисяч штучних зубів. Це зовсім, напевно, мало. Якщо порівнювати з тим, якщо оцінювати наш проєкт грошима, це приблизно мільйон доларів, які б люди мали заплатити, але не платили. Порівняно з 300 мільярдів, скажімо, які люди в Америці жертвують щороку на благодійність. Так. Але наш проєкт суттєво відрізняється. В нашому проєкті гроші не ходять. Вони там не присутні. Ми робимо все власне своїми руками. Лікарі, зубні техніки, виробники стоматологічних імплантантів всі роблять свою роботу безкоштовно. Мільйон стоматологів. Уявіть собі, якщо всі вони виділять цей один день для того, щоб зробити свою найкращу роботу безкоштовно. Що нам мільйон сто метологів? 100 медичних професій. 100 медичних професій, якщо вони будуть робити це ж саме. Я навіть думаю більше. Я думаю про те, що у світі 600 професій і десь 40 тисяч спеціальностей. Послухайте, архітектори, художники, програмісти, бізнесмени. Я думаю, що у світі є багато тих, хто чекає на вашу допомогу хто чекає на вашу технологію, на ваш продукт чи на вашу послугу. Найдіть таких людей і виділіть один день в році. І зробіть цю роботу безкоштовно. Я думаю, що ми з вами зможемо зробити цей світ краще. Ми, стоматологи, вибрали останню п'ятницю травня. А ви. Дякую. Thank you